Після того, як ввечері 26 квітня 4-річного Тимура привезли до лікарні, його одразу ввели в медичну кому. Зараз дитина притомна і може розмовляти, повідомив директор Запорізької обласної дитячої клінічної лікарні Юрій Борзенко. Стан дитини при госпіталізації важкий. Це забій головного мозку. Було зроблено МРТ вчора, виявлено кісткові порушення черепа. Дитина зараз знаходиться в відділенні реанімації. Стан дитини стабільний і не заважає нічого в подальшому житті цієї дитини. Після реанімації Тимур лікуватиметься тут же, у відділеннях нейрохірургії та неврології, зазначив Юрій Борзенко. Батьки, як всі нормальні батьки, дуже переживали. Мама плаче, папа труситься. Ну, вони вчора відвідували дитину і сьогодні неодноразово відвідували дитину, і вони бачили, що він з ними спілкується. Будемо сподіватися на те, що через півроку дитина забуде, що з нею трапилося. Директорка дитсадочка «Евріка» Олена Селівановська повідомила, що в закладі працюють правоохоронці, а також ведеться службове розслідування. Зараз працює комісія, яка розслідує цей випадок, і поліція. Тобто зараз я працюю з поліцією, у мене в кабінеті йдуть слідчі дії. Вихователі відсторонені від роботи. 26 квітня близько 6 години вечора вихователька вивела дітей у двір, аби звідти їх забрали батьки. 4-річний Тимур залишився один у кімнаті, відкрив вікно і випав з другого поверху. Спочатку на піддашок, що над ганком, звідти на землю. Хлопчик отримав важку травму голови. Його терміново доправили до обласної дитячої клінічної лікарні. Спеціальна комісія Запорізької міської ради, що з'ясовує обставини трагедії, встановила, що у групі працювала підмінна вихователька, оскільки основна – на лікарняному, повідомив директор Департаменту освіти та науки Станіслав Романчук. Є таке правило, коли виводиш дітей, їх треба перерахувати. Вихователь – це був на заміні, вона дітей всіх не знала, да, вона припустилася помилки. За словами Станіслава Романчука, комісія має з'ясувати, чи обладнані у дитсадочку вікна спеціальними запобіжними приладами, аби діти не відкривали їх самостійно, чи проводились у закладі інструктажі з правил безпеки і чи дотримувався їх персонал. Ініціюватимуть і перевірки інших дошкільних закладів на наявність всіх необхідних засобів для безпечного перебування дітей. Такі перевірки у нас є планові. Постійно тримаємо це питання на контролю. Все, що стосується життя, здоров'я дітей, це планові перевірки здійснюються. Але, на жаль, при нещасних випадках це теж правило, залізне правило, проводяться перевірки, в тому числі управлінські діяльності територіальних відділів освіти, які уповноважені здійснювати постійний моніторинг і контроль за цими питаннями. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження, повідомили у Запорізькій нацполіції. Слідчі Запорізького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Такі злочини караються обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Досудове розслідування триває. Самі батьки Тимура ситуацію не коментують. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.